Знаходи 70 років, откіди ще на радіо Хабох перший раз учуло русський язик, у новім садзе представена монографія «Гласи і часи. 70 років русській редакції радіо Нового Саду». Бешедуюці о книжки авторе Марія Тот і Дюра Латяк і редакторка видання Ірина Гардіковачевич зложеліше, же 10 років до гваряння, 400 боки матеріалу і велька група сотрудників були найвекші спокуси за пририхтування тієї драгоцінної монографії. Мені припадла обов'язка написати о тим періоді, там от 1949 року, коли почала радіостаниця Новий Сад з роботу, та по 1955 рок. То значи по часі цихості. Ми одлучили, же би сме вибрали з цілого матеріалу хронологійно, так як ішов розвій радія. І думав, що сме ту не погрішили, притоже книжка інтересантна так за читання. Не допитає, не двеле повторювання. Такі книжки потрібні, не лім терес о радія, але і о других наших інституціях, лібо збуваннях, зато що то документи часу, швидкове часу, гей. Книжку видала новинарська асоціація Руснацох, а промоція у Заводі за культуру Воєводянських Руснацох – перша од штирох планованих у рамікого значування 70 років роботи руській редакції Радіо Нового Саду. Думаме, же бар зважне да ше зазначи такий еден јубилеј, окреме ке до питанју руска редакција Радио Ново Саду, прето же вона за тот час мала през их редакцију прег 100 стајемно занятих професивних новинарок прешло и можливе же ишће и вецеј од 100 рижних сотрудников. У најходзацим периодзе плановане же книжка будзе представена и у Дюрдјове, Руским Керестуре и Шидзе.